Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні вирішив влаштувати невеличке барбекю. Не господарством єдиним, потрібно трішки відпочивати і балувати себе. От спочатку я зараз овочі різні підсмажу, кабачки, сині, перчик, цибульку, а потім сальце по черевину. Ось так от. Ну, звичайно, господарство нікуди не поділося, це все зрозуміло. Така от краса виходить у мене. Ось, друзі, і дійшла черга до сальця. Трішки от кабачків не помістилося. Ну, я їх підсмажу разом так. Не гори. Дивіться, яке сальце чудове. Зараз посмажу, пообідаємо, і сьогодні в мене є деяка робота. Друзі, сьогодні в мене було велике переселення кролів. Як ви бачите, в оцю от велику клітку, де були кролиці дорослі. Ляля прийшла воду пити, он як голосно. Я переселив муху з бандою з її. Це клітка найбільша, тут завжди тінь. Зараз температура трішки понизилася, вночі взагалі чудово. І тут їм буде гарно, тому що кролонят 8 плюс кролиця. Я думаю, що тут вони ще місяць як мінімум можуть жити всі разом. От. Як бачите, я поприбирав, звичайно, кругом. Декілька хвилин пройшло, вони причудово себе почувають, вони вже по всій клітці бігали, отакі. Тому що все-таки в гаражі немає зовсім там ні вікон, ні дверей, щоб це все провітрювалося. Тим більше я світло не вмикав, лише ввечері, коли управлявся, тому я думаю, що тут буде їм набагато краще. От вони. Ось вони тут. Тепер можна класти траву в годівницю. Тут ячейки такі дрібненькі, вони і не вилізуть, і зможуть дістати. Да? Отакі. От дивіться, яка сидить. Зачароване. Чого ти таке? Як намальоване сидить. Ось так. Муха, поки я її ніс, чуть не втекла, ну, це муха, як завжди. Ось такі. Хоч трішки побачили сонячне світло. Да? Ух ти ж. Ляля тут от стереже. Тікай, тікай, я покажу кролиць. Тікай, тікай. Іди погуляй, піди погуляй. Так, а дорослі кролиці от переїхали сюди. Це, звичайно, майже по розмірам така сама клітка, як і верхня, але із-за тих всіх перекладин трішки менше. Але все рівно досить вона велика, для них, я думаю, вистачить. Також вона вже кролиця, там, як бачите, в тому виході сидить. Отакі вони бандитки. Ух ти ж. Це також клітка велика, я чому не став кролицю з кролонятами, тому що там от різні шпарини, щоб вони, бува, куди не позалазили, а опустив цих кролів. Що це таке? Билися чи що? Незрозуміло, якась чи кров, чи що то таке. Почали приходити масово вони в охоту, і тут буянили, можливо, десь якась когось і поранила. Дивлюся, наче так ран ніяких немає, а ось оця. А якісь такі от... Ох, ви ж... Так, зараз вам покажу і хлопців. А ті три кролики, які були там на підлозі, переїхали от в цю клітку, в якій вони були до цього. Ось вони, бандюгани, їдять травичку. До речі, кролиці там почали приходити масово в охоту, кролі також бушують. Ну, коротше кажучи, по великому рахунку вже пора з ними прощатися. Я, мабуть, займуся цим, так скажімо, ретельніше буду питати, тому що, ну, немає сенсу. Вони також б'ються, один на одного пригають. Ну, тому, звичайно, ще поки що час є, поки малеча трішки підніметься, але, якщо чесно, трішки воно мені це вже набридло все. Отак. Ну, а може це, знаєте, як це сьогодні я так, а завтра подумаю і вирішу, що нехай ще трішки побудуть.
Все рівно мені без різниці сюди ходити щодо тих двох, що і цих годувати. Отакі. Спека спала, тому тут їм буде добре. Ці два от хлопці відпочивають. Так, що тут роблять півні? Півні як півні. Дивлюся, півні стали погано їсти мішанку з картоплею. Ну, вже картопля така зовсім стара, як би мовити, заморилася. Ну, але все рівно ще даю. Пробував давати зерно, щось клюють, ну, але багато залишають. Я купую, тому викидати не хотілося б. Так, якось поганенько також стали їсти. Зараз подивимося, що там у цих бандитів. Качки, що ви? Так, вам можна мішанки додати. Вон, кидав учора кабачок. Увечері півням півні клювали, а дивлюсь, качки ще не розуміють, як такий от цілий дербенець. Зараз вам зроблю. Вчора наловив рязки свіжої. Зараз вам дам. От такі замазури, дощу нема. Хоча обіцяли, ну. Так. Приніс вам. От дивіться, яку я мішанку зробив. Варена картопля. Небагато. Дерть кукурудзя на висівки пшеничні, рязка і кабачок. Що ви, рябий? До речі, вчора привіз рязки свіжої, наловив. А вони якось так без ентузіазму, не знаю чому, з одного і того самого місця. Ну, можливо, вже рязка якось там старіє, чи не знаю, як сказати. А можливо, вони просто розбалувалися, можливо, я їх занадто балую. Даю. Нате, ідіть. Нате, це вже вам, мабуть, на сьогодні і все. Ось щось я багато вам зробив. Ну, нічого. Ой, у нас зараз обід. Я думаю, що до вечора поїдять. Бачите, щось перебирають, щось вибирають. А ви що, півні там? Ні, вам до вечора нічого не даю. Також балуєтесь. Ось вони такі брудні мулардики. Бачу, в цьому році муларди будуть такі, як і в минулому. Не дуже гарні. Ну, але я брав вже і цих в того самого продавця, тому... Ось так. Ну, така вона балакуча, та качка. Які будуть, такі будуть. У нас вибір невеликий, тому все добре. Отакий. Їж, рябко. Це вже, друзі, у нас вечір. Я прийшов пасти. Поганенько щось качки поїли. Щось я не розумію. Якось так усі стали нервові. Кролі бушують, качки щось постійно просять, ходять незрозуміло. Півні погано їдять. Ну, кури як кури. Чого ви? Вже ж не так і жарко. Ух, ви ж. Пастися вже немає де. Вже кроликам сьогодні косив траву, то довелося так далеченько відійти. І вже таке все переросше. Ну, нічого. Якщо що, в мене сіно є заготовлене. Вон ляля лежить. Лялю! Іди сюди, іди. Іди сюди. Вечерять будеш? Іди. Іди. Ти щоразу так ідеш, наче я тебе битиму. Іди. Ну іди. Іди вітайся, іди. Іди вітайся, іди вітайся. Іди вітайся, іди вітайся. Ух ти, шкода моя мала. Іди. Іди. Каже, добрий вечір усім. Добрий вечір. Добрий. Добрий, добрий, добрий. Ну, Ляля ж не може, щоб актрису не ввімкнути, да, Лялю? Так, ти актриса? Ух, ти ж. Так, ти пасеш качок, а я йду годувати півнів. Зрозуміла? Ну, каже, зрозуміла, так і буде, як скажеш. Так, а ви гуляйте тут, не балуйтесь. Зрозуміли ви?
півдні поганенько також мішанку поїли. Я от віса їм цього ще підсипав, вони наче їли голонасінного. Такогось бур'яну цього свинячого нарвав, уже бачите, якийсь товстий. Ну, нічого не зробиш. Вже діло до осені. Виходьте. Йдіть. Отак. А вони після качок доїдають. Ну, наче їдять овес. Так, ти не бийся. А я потім їм ще рязки підкину. Нехай. Їдять, але не виїдять овес. Я не багато дав, але їх 16, весь не виїдять. Ну, нехай я хочу, тобто дивіться, як гарно їсть. Чомусь цьому році овес їм сподобався, ну їжте. До речі, я на базі коли був, продавець сказав, що такого вівса у них принаймні більше не буде. Це минулорічний, в цьому році такий не садили. Ну, нічого страшного. Так, гуляй. Даю кроликам водичку. Трішки тут незручно, бо їх все-таки шестеро. Ну, нічого. Ось ця бандитка, до речі, я казав в відео, що кров у неї наче там на голові. Потім я її піймав, хтось їй під хвостом роздер. До речі, я чомусь думав, що лише самці таке можуть робити, але ну тепер знаю, що і кролиці. Нічого там критичного такого немає, але от сам факт, що ну я не думаю, що вона сама собі, але хто його знає. Тому потрібно вже займатися питанням і з ними прощатися, щоб вони одна одну не покалічили. Ну, так от буває. Вон вона лежить, все в неї в порядку там, але от таке от. Ну, досвід, також є досвід. Так, що тут малечка? Вже освоїлися. От я поклав кролиці лизунець, забрав у тих дорослих кролиць. Так, що ви тут? Каже, а що нам тут? Майже воля. Он водичку прив'язав. Отуди я, бачите, п'є. Ну, тут якось біля виходу. Нікуди. Кролиці там внизу бушують. От вони такі. Гарненьке. Мушка. Тут в ідеалі б вон, їй потрібно кролитися. Щоб з самого початку вона тут була. Ну, цього разу так не вийшло. Ось він. Бандит. Я дав вам тепер трішки й побігати. Ну, такі ви. Швидко так ростуть. Швидко так ростуть. А ну, будеш зерно? Будеш зерно? На. А ну, не хоч? А ти? Будеш зерно? Така ти маленька мордочка. Так, піду далі, бо це тут сидітиму до самого, до пізнього вечора з вами. Отакий. Дивіться, який заєць. Все, біжи. У цих дядьків також все добре. П'ють водичку. Дивлюся, щось також наче в якихось плямах. Що з вами? Ну, я то знаю, що з ними. Ух, ви ж такі ряби, рябі. Пийте водичку і не балуйтеся. Вирішив трішки біля них посидіти, тільки що виспівували.
Я прийшов, і вони замовкли. О, так, дякую. Ну, до речі, всі 16 разом не співають. Бо тут би було. О, ти молодець. Ну, такий ти. Ще будеш? Отак от. Все, пішов далі. Випустив уже й курей. Нехай трішки побродять. Немає тут зелені. Ну, все ж таки краще, ніж закриті там. Що ти, ряба? Щось так спостерігаю за нею, не дуже вона мені подобається. Ну, щось з цими курми. Отак. Так, далеко не йдіть, кури. А тут з качками підвечерюйте. Це вам усім разом. Кинув їм от листя капусти. Дуже полюбляють і качки, і кури. В цьому році у нас, мабуть, капусти не буде. От. Лише для качок листя. Не знаю, чи за спеки, білокрилка заїла. Ну, нічого смертельного. Буде ще птиці їсти. Ось так. Капусту люблять. Так її. Так, ось кури вирішили трішки пройтися. Так, кури, я не заперечую, але далеко не йдіть. Погано все ж таки без півня. Півень би їх контролював, але поки що не буду я півня купувати, поки не куплю ще курей. Ну, не знаю, коли це буде, потім, звичайно, все вам покажу. Ну так. Немає зелені, наче кінець серпня. Все, друзі. Всі погуляли, всі нагодовані. Ляля також от уже вляглася. Малеча тут бігає по всій клітці. Радіють. Отакі от уже зрозуміли, де травичку брати. Молодці. Так, кролиці заспокоїлися. Так, кролиці от заспокоїлися. Так, все. Все, ну добро. Ось Ляля прийшла. Прийшла до мене. Все, Лялю, я йду додому. От кролиці знову там телесуються. Фух, отак. Все. Отаке от сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей.